Який білий спорт? По поляках і словаках. Така пара є. Це голубочка. Зараз її перекину. Гарна пара. Гарна така парочка. Одногнездки. Можу продати. Дуже гарна пара. Не встиг їх закольцювати, на жаль. Це буде голубочка. Це голуб. Чорне око. Хороші спортивні голуби. Кого цікавлять, звертайтеся. Пишіть, передам. Такі голубята. Здорові голуби. Це по моїх старих ще спортивних голубах.